від твоєї напруги вибиває всі пробки. Коли ти всередині Фавбет. Добрий вечір. Про найцікавіше зі спорту далі на ICTV. Цього моменту вони чекали 53 роки. Італія – чемпіон Європи з футболу. Нинішній чемпіонат був для італійців особливим. Команда прагнула реабілітуватися за провал 2018-го, коли навіть не кваліфікувалася на чемпіонат світу. У фіналі Англія-Італія фаворитами вважали британців, а після голу шоу уже на другій хвилині шанси італійців взагалі здавалися майже примарними. Але Італія вистояла. Гол Бонуччі в другому таймі був останнім, який команда забили з гри 1-1. А в серії після матчевих пенальтів в Італії виявився козир Джанлуїджі Донарума. Воротар парирував удари Санчо та Сака, а Решфорд струсунув стійку. Італія – чемпіон Європи, а Англія уже думає про наступний чемпіонат світу. Вранці я прокинувся з відчуттям, наче мені все вирвали всередині. Але якщо відкинути емоції, ми програли аж у фіналі. Тобто команда рухається у правильному напрямку. Трохи відпочинемо і знову візьмемося до роботи. І я б дуже хотів вивести цю команду на чемпіонат світу в Катарі. Одразу ж після фіналу прилюднили статистику. Найбільше набігав 18-річний Педрі – понад 76 кілометрів. Додам, що Іспанія тричі грала доданий час. У Жоржиньо з Італії більше 72 кілометрів. А найкращий з англійців Філіпс – 67. Найшвидші футболісти Євро – угорець Лоїк Него та італієць Леонардо Спінацола. Вони розганялися до 33,8 кілометрів за годину. Трішки відстав француз Кінгслі Коман. Найкращий з англійців Маркус Решфорд – 33,5 кілометри. Цікаво, що іспанці найтехнічніші. Педрі пробіг з м'ячем понад 38 кілометрів, 31 у доробку Коке. Загалом у чільній п'ятірці аж четверо іспанців. Окрім Педрі та Коке, ще Емерік Ляпорт та Жорді Альба. Спонсор показу «Фавбет». «Фавбет» всередині гри. А відкриттям турніру назвали того таки Педрі. Він найкращий молодий гравець Євро-2020. 18-річний іспанець у відборі зіграв всього 4 матчі, а от у фінальній частині пропустив лише одну хвилину. Його поміняли наприкінці гри зі Швейцарією, тож він зіграв 629 хвилин. Найкращим бомбардиром залишився Кріштіану Роналду – 5 голів і голєва передача у 4 поєдинках. А найліпший гравець турніру – Джанлуїджі Донарума. Воротар Італії максимально доклався до перемоги Адзурі. Він зіграв найбільше на турнірі – 719 хвилин. Пропустив всього 4 голи і зробив аж 9 сейвів. Два з них воротар Мілана виконав у фіналі проти англійців у серії пенальті. Загалом у свої 22 Донарума зіграв 33 матчі за збірну, 7 з яких на чемпіонаті Європи. Спонсор показу «Віво». «Віво», не пропускаючи моменти. Минула ніч, певно, була найщасливішою для італійців. Країна оговтується після 16 місяців ковідної ізоляції, а нинішній тріумф називається перезавантаженням для них нації. Сьогодні італійці прокинулися з посмішками на обличчях. Просто прекрасно! Так виглядає справжнє щастя! З такими заголовками сьогодні вийшли провідні італійські газети. Країна в ейфорії. Остання велика перемога датована 2006-м на чемпіонаті світу. Цього року Кубок Європи як ніколи доречний. В Італії найвища смертність від ковід серед країн Європи. Країна майже півтора року просиділа на карантині. Тому цей кубок більше, ніж просто футбольний трофей. Це перемога всієї країни. Після того, що ми пережили з ковідом, це як ковток свіжого повітря. Вчора був просто вибух щастя. У Лондоні фейерверк на Уемблі був лише для Італії. Фанати Англії залишали арену під учні співи італійців. Британці засмучені, але не розчаровані в команді. Ці пенальті для нас просто трагедія. Початок наче непоганий, але потім все пішло шкереберть. Але все одно я пишаюся своєю командою. Це неймовірно. Я наче повернувся у 2006-й, коли ми виграли чемпіонат світу. Нам дуже потрібен був цей кубок. Ми його заслужили. Вночі на вулицях Римах було людно, як вдень. Пісні та фейерверки не вщухали аж до ранку. Не лягаючи спати, багато фанів поїхали в аеропорт зустрічати своїх героїв. Першим на милицях вийшов Спінацола. Вслід за ним омрійний трофей над головою винесли Манчині та К'єліні.
Автобус з гравцями італійці супроводжували аж до готелю, де спинилася команда. В'ячеслав Цимбалюк, ICTV. Наразі це все про спорт. Гарного вам вечора, побачимося завтра. Віво. Не пропускаючи моменти.